Вже півчаса вибухи були. Не знаю. А, це ракета? Не знаю, як проспав чи ні, ну. Я проснувся під вибухи. Це було хорошо. Так це їх збивало, мабуть, так? Не виймуться, падла. Коротше, це ракета все, так? Ух ти. Хрена себе. Це з тієї сторони дома вже. Багато. І що таке? Ну, це бахає, це збивають, так? Да? Такі тісні, Саша. І що пишуть ще? Ще ракети пишуть. Що, що фіксується в нашому парі? А скільки время? 3:22. Люди теж виходять, ну. Вони просто тікають люди. Чи викриття вже? Біжать непонятно. Ну, хоч в трусах же ж, а не без трусів, то ні. Ну, як вискочив, а що я тобі? Ракета — це таке діло, тому що... Собаки гавкають. Ух ти, ніхера собі, ти чула? Відлетіло що? З рубежей, походу, діло. Пускав хатить літу. Тут 22, та ж це самоліт. Попускай вже, слава Богу, політали. Скоти. Більше пускати щось не буде, розетлі.
я ж не знаю, та воно ж непредсказуємо. Вибухи написали. Значить, ні, ну проспали. Ви проснулись на самі великі вибухи. Так. Більшість вибухів ми проспали, так? Да? Ні, не знаю, просто вибухи. Люди, чи ти на вулиці щось? Криворіб'я, муха, обережно. І туди запускають, так? Що воно було, неізвісно. Ти на тій стороні, то вже вдома. Це не хорошо, не хороші зубки, що. Ого. Ну, тому що Харківщина. Вірно, наша страна. Що, що? З Харківщини заходять. Заходять? Обратно. Обратно? Це. А, ну бач, люди на вулиці така от. Да, з собакою, хоч виходимо, що з собакою з нас тут робить те жах. На вулиці тільки. Ну да. Ну, кашлю старенький. Та що вони так вообще? Що зараза є? Жуха, проволочка морозить. Так поки вони будуть, вже спати хочу. Обратно? Чого вони померлих людях б'ють скоти?
Що? Де вони взялись? Весь світ живе, розвивається. А ці, блядь, воюють з усіма на світі. Скоти. Мені вже надоїло сидіти. Що там, ще є небезпека? О, уже загроза батала. Тепер ці полетіли. Шахіди. Залишився тільки сраний шахет на півдні. І ракети, і все. Надіюсь. Основне відбили, так? Да? Коротше, вибухів було куча. А куди що прилетіло, ніхто ще не знав. Пішли спати там. А по ракетам чисто, все, пішли. Ой, я бав. Щоб не виздихали реально.